Залишаючи Україну, громадянин Румунії під час проходження контролю на митному посту Солотвино скерував свій БМВ в зелений коридор. Інспектори вирішили перевірити транспортний засіб, залучивши кінолога із собакою. Як тільки спанієлю відкрили дверцята, собака одразу подала знак. Під підлогою були приховані сигарети без акцизних марок. Дістали звідти 32 блоки сигарет. Зазначені дії іноземця містять ознаки порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Також митниця направила до територіального управління БЕБ Закарпатській області повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину за статтею 204 Кримінального кодексу України. Це незаконний збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.